У Слов'янську 28 січня відбувся конкурс на заміщення посади директора загальноосвітньої школи 1-2 ступенів номер 19. Згідно закону України про освіту, цей захід є обов'язковим та проходить згідно положення, яке було затверджене міською радою. Необхідність його проведення виникла у зв'язку з тим, що у керівника навчального закладу закінчився термін контракту. Це достатньо складна процедура, бо вона містить декілька етапів. Перший з них буде іспит на знання законодавства, другий – це письмова перевірка професійних компетентностей, це вміння розв'язувати складні задачі, пов'язані з використанням законів про працю та антикорупційного законодавства. І ми ще подивимося презентацію розвитку закладу, яку підготують претенденти. Єдиною претенденткою на цю посаду виявилася діючий директор Світлана Крапівіна. Конкурс був оголошений, 30 днів оголошення було зроблено, як це було потрібно, але інших претендентів ми не побачили. Світлана Крапівіна – вчитель української мови та літератури, має вищу категорію та 25-річний стаж роботи. Директором 19-ї школи працює 5 років. Першим завданням, коли я прийшла на посаду, це було піднімати імідж навчального закладу в мікрорайоні, тому що в нас 4 навчальних заклади в мікрорайоні залізничного вокзалу. Треба було, перш за все, викликати довіру у батьків. І ми почали, саме з цього почали працювати. І почалося з того, що педагоги нашого навчального закладу почали активно приймати участь у міських конкурсах, олімпіадах, і учні теж. За цей час кількість учнів у школі збільшилася зі 179 до 270. Це означає те, що батьки нам почали довіряти, те, що вони побачили, що ми дійсно сучасний заклад освіти, те, що ми можемо і ми намагаємося, робимо, створюємо, перш за все, комфортні умови для дітей, намагаємося знайти з батьками спільну мову. Підтримати Світлану Крапівіну прийшли представники вчительського колективу. Ми бажаємо успіхів їй, тому що вона у нас генератор ідей, вона дуже креативна, досвідчена, вона допомагає нам, вчителям, себе показати з найкращої сторони, і вона нас підтримує, і ми хочемо її підтримати в цей час. Світлана Васильівна в нашій школі створила такі комфортні умови, що і ми, вчителі, і вся спільнота, і батьки, і наші учні, перш за все, вони є активними учасниками усіх проєктів. І, ви знаєте, хочу ще сказати, зазначити, що Світлана Васильівна, вона дуже позитивна людина. І це надзвичайно важливо в нашому колективі. Оцінювала претендентку конкурсна комісія. За результатами іспитів та презентації Світлана Крапівіна показала досить високий результат. Вона набрала 33,6 бали з 35 можливих та була визнана переможницею. Тож керівник 19-ї школи залишиться на цій посаді і надалі.